Нові подробиці шахедної атаки на Кривий Ріг та допомога постраждалим від ракетного удару. Про це на початку. Гаражі замість зеленої зони. Жителі 97-го кварталу відстоюють право на сквер біля будинків. Коли в Кривому Розі вимкнуть опалення? Розкажу наприкінці випуску. В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. Окупанти застосовують тактику прикриття міською забудовою під час атак на Кривий Ріг. Про це заявив очільник обласної ради Микола Лукашук. Мовляв, російські терористи навмисно прокладають маршрути польоту дронів камікадзе так, щоб вони проходили над житловими кварталами. Це ускладнює перехоплення безпілотників. Нагадаємо, в ніч на понеділок ворог атакував Кривий Ріг шахедами. Силам ППО вдалося збити два дрони. Уламки одного з них впали на п'ятиповерхівку, здійнялась пожежа. Рятувальники евакуювали зо 30 людей. Люди почали кричати, вибігати всі з квартир. Ребенок маленький, от, видели, испугався. Виносили в одеялі, в під'їзд задимлений був весь. Виявилось, разом із уламками на дах будинку впала бойова частина дрона. Вона наскрізь пробила стелю п'ятиповерхівки і лише дивом не здетонувала. Вибухівку винесли з будинку та знешкодили. Триває ліквідація наслідків ракетного удару окупантів 12 березня. З місця влучання вивезли 1000 кубометрів будівельного сміття. Аварійні конструкції демонтували, аби уникнути подальшого руйнування. Понад 2500 вибитих вікон тимчасово закрили панелями ОСБ та плівкою. З міського бюджету вже виділили майже 3 мільйони гривень на усунення пошкоджень в оселях. Постраждалі найближчим часом отримають гроші на картки. Усього зареєстровано 720 звернень про надання матеріальної допомоги від міста. Нагадаємо, внаслідок влучання російської ракети в багатоповерхівку загинули 5 людей, ще майже 50 зазнали поранень. На випередки з машиною. На героїв-підпільників авто збило дитину. На відео з камер спостереження видно, 12-річна дівчинка раптово почала бігти проїжджою частиною, але не встигла обігнати авто і лише дивом не потрапила під колеса. Попередньо обійшлося без травм. Очевидці кажуть, дитину зачепили дзеркалом, тому від госпіталізації рідні відмовились. Замість зеленої зони будуть гаражі. Скандал у Кривому Розі. Мешканці 97-го кварталу мітингують проти забудови їхнього скверу. Мовляв, поміж багатоповерхівок на місці покинутого радянського басейну будують автостоянку. Люди твердять, міськрада видала дозвіл на це із порушеннями та не провела громадських слухань. Подробиці конфлікту в сюжеті моїх колег. Центр Кривого Рогу, проспект Університетський. Поміж багатоповерхівок земля, через яку розгорівся конфлікт між місцевими жителями, забудовником та мерією. Чиновники видали дозвіл на зведення гаражів просто посеред клумби. Після війни ми обговорювали, планували облагородити це діло. Сквер, центр міста, 97-й квартал. Які гаражі? Щось для двора не хочеться виглядувати з вікон і бачити металеві стіни. Найбільше людей обурило формулювання, яке фігурує в документах – зведення на базі незавершеної будівлі гаража. Всі дозвільні документи, всі містобудівні умови саме ґрунтуються на цьому, що це недобудована будівля гаражу. Гаражом тут і не пахне. Місцеві в шоці, адже під цією клумбою не гараж, а басейн радянських часів – який згодом засипали і зробили зону відпочинку. Я гралася все дитинство в ньому, там сходи є і йде на глибину. Тобто в кінці басейну там під 2 метри. Ми тут купалися, звісно, батьки нас сварили, тому що без догляду. Мене штовхнули і я в цьому басейні топилася. Мене відкачували. Також люди з'ясували, що майбутні гаражі біля їхніх будинків здаватимуть в оренду. Здали цю ділянку оціночною вартістю 840 тисяч гривень за 72 гривні на рік. Тобто це навіть не людина для себе робить, це під оренду з метою
наживи. Чи потрібно людям таке сусідство, ніхто не питав. Якщо щось тут будується, має бути погодження всіх мешканців. Не проводилось жодних громадських слухань. Обурені місцеві вийшли на мітинг проти будівництва. На місце приїхали фахівці з міськради та представник орендаря земельної ділянки. Чоловік впевнений, будівництво законне. Це городська земля. Тому тут підписи, це не прибудинкова територія, тут підписи нічого не потрібні. Фахівчиня ж міськради пояснила таке. На той час, коли ми розглядали ці документи, не було підстави для відмови. Чиновниці оглянули територію та пообіцяли розібратись в питанні. Люди, які вважають будівництво гаражів незаконним, вже звернулись до поліції та прокуратури. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, про Кривий Ріг. Район буде з водою. Будівництво магістрального водогону на Криворіжжі завершили. І незабаром він запрацює на повну потужність. Про це заявив голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм. Водогін почали зводити одразу після теракту на Каховський ГЕС, який залишив без води 1,5 мільйона жителів Криворіжжя та Нікопольщини. Об'єкт звели у рекордні терміни – усього за 7 місяців. Працювали лише українські компанії, але 75% труб завезли з-за кордону. Зараз систему поступово заповнюють водою. Все завершити планують до кінця місяця. Перша нитка водогону вже почала працювати ще у вересні минулого року, тобто 25% води Кривого року ми закривали. На даний момент водогін повністю всі роботи завершені. Вода вже насправді по водогону йде. Проблема в тому, що вона не зовсім достає до тих регіонів, де потрібно це доставити, оскільки там запускаються роботи. І до питання опалення. На засіданні міськвиконкому ухвалили рішення вимкнути теплопостачання за умови, якщо 3 дні поспіль середньодобова температура становитиме 8 градусів і більше. За прогнозами синоптиків, значне потепління прийде вже цієї неділі. Плюс 13 в день та 4 вище нуля вночі. І збережеться на початку наступного тижня. І наостанок дивовижні історії порятунку тварин. На Зарічному чорний кіт заліз на дерево, а спуститись вже не зміг. Крики пухнастика почули місцеві. Вони й викликали рятувальників. Ті якраз вчасно піймали його у килим. Одразу після спецоперації котик неушкоджений чкурнув навтьоки. А от поліцейським довелося навіть перекрити трасу Дніпро-Кривий Ріг, аби врятувати пораненого яструба, який лежав посеред дороги. Птаха передали у притулок для тварин. Його життю нічого не загрожує. Це всі найважливіші новини на сьогодні. Більше цікавого ви знайдете в наших соцмережах. Підписуйтесь та побачимося за тиждень.